Заради Бога, залиште нам Аксьонова. З такими молитвами до Путіна, котрий напередодні подорожував окупованим ним же Кримом, звертався герой України з російським паспортом Февзій Якубов. Палким шанувальником господаря Кремля 80-річний кримський татарин став з того моменту, коли озброєні російські зелені чоловічки приїхали на український півострів. За які заслуги зрадник отримав звання героя, як живеться кримським татарам в окупованому на окупованому півострові, розкаже Тетяна Сулій. Спочатку був Севастополь. Там Путін відкрив цілих 2 ТЕС. Потім заскочив на святковий концерт у Сімферополі, де кількасот підготовлених кримчан з російськими прапорцями в руках зустрічали його як суперзірку. Владимирович Путін! Знайшов цілих 2 години, аби почути найвідданіших своїх шанувальників. За підготовленим російськими спецслужбами сценарієм розповідали Путіну, як добре їм живеться в окупованому Криму, особливо кримським татарам. Принаймні у це свято вірить так званий муфтій мусульман Криму Емірелі Аблаєв. Розрішіть від імені всього кримсько-татарського народу, від імені мусульман, сказати вам огромне спасибо, то, що ви робите сьогодні для мусульман і всього Криму. У нас строються школи, садики, і найдорогоцінніше для мусульман – це соборна мечеть. Замечательно, поразительно, геніально. Насправді, останні 5 років для кримських татар стали найважчими з моменту повернення на батьківщину після депортації 44-го, так вважає муфтій Духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов. Самопроголошена влада зараз робить все можливе, аби зробити життя кримських татар в окупованому Криму нестерпним. Якщо на сьогоднішній день вони говорять про те, що построили мечеть, от, пожалуйста, 16 случаїв осквернення, поджоги, ограблення мечеті. І лише тільки по одному случаю пойман преступник. Ну, естественно, к этому можно добавить также массовые проверки документов молящихся на джума намазы, также установление этих камер наблюдений в мечети, также то, что принудительно берут ДНК у верующих, также по делу Емира Усінкуку. Ще один палкий шанувальник Путіна, головний рабин окупованого Криму Бенджамін Вольф, скаржиться, як важко жилося іудеям до 2014-го і як все змінилося з початком окупації. Сьогодні постєврейська община цвіте, розширяється, і я хочу вам сказати, що євреї стисняли, боялись ходити з якісь єврейські признаки на вулиці, і сьогодні просто цього просто немає. Конечно, не сразу, но мы уже видим, как люди ходят с кипой на улице и не боятся. Я думаю, что мы до конца года можем закончить строительство синагог. Я сейчас задержка из-за финансовых вопросов. Ця остання репліка рабина дуже потішила господаря Кремля. У євреїв проблеми з фінансами. Тільки в Криму це можливо. Все, що говорить Бенджамін Вольф, суцільна брехня. Окупанти завжди для досягнення своїх брудних цілей використовували тему антисемітизму та ксенофобії, на переконання голови наглядової ради об'єднання іудейських релігійних організацій Павла Фельдблюма. Так вони хочуть посіяти ворожнечу між різними релігіями та національностями на окупованому півострові. Ми можемо совершенно спокійно розвивати єврейську життя, да, і разговор об антисемитизме является всего лишь частью российской пропагандистской истерии, которая, к сожалению, бывает очень часто использует еврейскую карту в своей активности. Задача российской пропаганды продемонстрировать, что Украина является антисемитской, фашистской страной, где процветает ксенофобия, да? Понятно же, что это полный бред, и здесь ровно наоборот. Ось цей чоловік, котрий сьогодні віддано і з любов'ю дивиться на Путіна, герой України Февзій Якубов. 5 років тому він, не роздумуючи, підтримав окупантів. Похизувався сьогодні, що має унікальний документ, датований ще 18 століттям. І це не що інше, як присяга кримсько-татарської знаті Російській імперії. Це документ 1783 року.
когда крымско-татарская знать, прежде всего это моллы, беи, морцы, они собрались на Аккая и принесли присягу, официальную присягу России и імператриці Катерини II. Та от біда. Історики запевняють, такої присяги ніколи не існувало. Це черговий фейк від окупантів. Не могу понять, откуда этот документ вообще вышел, и на самом деле такого документа просто в природе не существует. Не было никакой присяги со стороны Мурз, тем более никакого документа они не подписывали. Более того, крымский хан, последний крымский хан Шагин Герай, не подписывал отречение от престола. Следовательно, до сих пор династия Гераев имеет право претендовать на свои права. А ще Февзі Якубов просить Путіна не забирати від них самопроголошеного прем'єра Аксьонова. І цар зглянувся на його молитви. Раді Бога, не забирайте від нас Сергія Валерійовича. Раді Бога, не будемо забирати. Ким сховались? Да пусть забирають на здоров'я. Я-то думав, господи. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв розповідає, 15 років тому Февзі Якубов свого героя України отримав за вкрай сумнівні заслуги. Февзі Якубов став героєм за те, що в противовес рішенню Меджлісу кримсько-татарського народу возглавив штаб Януковича на виборах президента. І все. Потім він каявся. Сказал, что больше никогда не будет политическими вопросами, что он не его сфера. Но пришли оккупанты, он снова такая порода людей. И саме завдяки таким зрадникам, як Февзі Якубов, за словами Мустафи Джемілєва, Росії в 2014-му вдалося так легко і без жодного опору вкрасти український Крим. Тетяна Сулій, Олена Стецюк, Заман, АТР.